Добрий вечір. Це тема дня, а тема нашого ефіру – ремонт доріг. У Миколаєві на вулиці Індустріальній триває поточний ремонт дорожнього покриття. На сьогодні виконано 40% робіт. 27 серпня стан виконання робіт перевірив директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Курінів та представники технічного нагляду. Яка якість виконання робіт на вулиці Індустріальній? Чи вкладаються виконавці у терміни? Яка вартість проєкту? Які ще проєкти щодо ремонту доріг наразі реалізуються в Миколаєві? Скільки коштів виділено з міського бюджету на ці потреби? Про все це ми дізнаємось з вуст нашого сьогоднішнього гостя. В студії директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Сергій Курінів. Сергію, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. 20 серпня депутат міської ради В'ячеслав Янков звернувся до міського голови з проханням перевірити якість виконання робіт по вулиці Індустріальній. Чому? Почуємо у прямій мові. Будь ласка. Я очень обрадовался, когда начался ремонт улицы Индустриальной, да, проехал по ней. Она более действительно будет, чем реконструкция перекрестка. Весь поток с Намоева пойдет через улицу Индустриальную. Но вчера, проезжая по этой улице, обратил внимание, что подрядчик выполняет фрезеровку, и местами там толщина асфальта проходит там, до 3 сантиметров, иногда и меньше. То есть вы сами прекрасно понимаете, что если пройдет большой груз, он весь сойдет этот асфальт под первый же автомобилем. То есть я бы попросил вас направить туда технадзор представителя, угу, чтобы они проверили это. Будь ласка, Юрій Борисович Степанець, візьміть, будь ласка, це два питання на особистий контроль. Будьте здорові. Я нагадую, це тема дня. Сергій Курінів, гість нашої студії сьогодні. І кореспонденти зі служби новин Ніна Булах та Ігор Чорний спостерігали за ходом поточного ремонту дорожнього покриття. На сьогодні виконано 40% доріг. Пропоную переглянути їх відеоматеріал. Будь ласка. Іван Токарський за кермом більше 40 років. Згадує, коли працював водієм автобусу, вулицею Індустріальною неможливо було проїхати. Тут на вулиці Індустріальної тягнули. Тут на Індустріальній тягнули трубопровід. Була така яма, що неможливо було проїхати. Особливо автобуси, які возили робітників на Нібулон, то тут неможливо було проїхати. Можна було і задній міст відірвати, і колеса тут могли залишитися. Зараз, звичайно, зробили прекрасно. Ніяких ям немає, все добре. Директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв говорить, це є поточний ремонт, а не капітальний. До нього зовсім інші вимоги. На сьогодні виконано 40% робіт. Всього буде відремонтовано 6,5 тисяч квадратних метрів дорожнього покриття. Роботи планують завершити через 2 тижні. Нагадаємо, ремонтні роботи на вулиці Індустріальній розпочались 20 серпня. На її ремонт виділено близько 5 мільйонів гривень з міського бюджету. Зараз ми переглянули відеоматеріал колег зі служби новин Ніни Булах та Ігоря Чорного. Сергій, будь ласка, як ви оцінюєте якість виконання робіт по вулиці Індустріальній? Я вважаю, що підрядник, той, який працює на сьогодні по вулиці Індустріальній, виконує роботи досить якісно і вкладається в ті строки, які ми передбачили договором. Навіть він це робить дещо швидше. Стосовно, чому я так говорю, чому така позиція в мене, і стосовно слів шановного депутата Янкова, ми вчора здійснили виїзд, перевірили хід виконання. При цьому, ну, вчора ми здійснили виїзд спеціально з технаглядом на виконання доручення сесії, але виїзди туди здійснюються щоденно технаглядом. При цьому я так само виїжджаю туди, ну, якщо не щодня, то через день точно, ввечері, коли здійснюю об'їзд всіх об'єктів, туди заїжджаю і дивлюсь, який етап вже виконаний. Заява депутата Янкова була в той день, коли ще вкладання асфальта не було, а було здійснено тільки фрезерування. І, на його погляд, фрезерування було здійснено не на досить велику глибину. Я хочу маленький акцент зробити, не 3 сантиметри асфальту, а вирівнюючий шар після фрезерування і після цього 45-50 мм ще фінального
шару асфальту. Ну, можливо, він заміряв, власне? Коли заява його була озвучена, ще, власне, асфальт не вкладався взагалі. Він говорив, що товщина фрезерування, тобто глибина фрезерування його не вдоволює. Абсолютно, абсолютно вірно. Він говорить, що зверніть увагу та перевірте хід виконання, надайте доручення департаменту ЖКГ. Відповідно, ми відпрацювали, подивилися, переговорили з підрядником. Технагляд відпрацьовує щодня ці питання. Виконуються якісно, виконуються навіть з сроками швидшими, ніж ми того вимагали. Вчора підрядник озвучив, що ще 10, максимум 14 днів, і ті роботи по вулиці Індустріальній від вулиці Карпенка до вулиці до каботажного узвозу будуть виконані. А скажіть, будь ласка, яка вартість проєкту? Вартість укладеного договору з підприємством, яке виконує ці роботи, здається, близько 5 200 000 гривень. Я можу помилятися в якихось деталях, але була досить значна скидка по факту проведених конкурсних торгів. Ми отримали гарну ціну за квадратний метр асфальту по цій вулиці. Ну, зараз реалізовуємо цей проєкт. Скажіть, будь ласка, про особливості проєкту. Це яке покриття? Бетонне чи асфальтове? Це асфальтове покриття. Вулиця Індустріальна у нас історично в асфальті, і ми виконуємо поточний ремонт, не капітальний, це поточний ремонт для того, щоб забезпечити проїзд та фактично з'єднати мікрорайон Намив з іншими районами міста ще однією розв'язкою, оскільки на сьогоднішній день, враховуючи те, що Індустріальна була в досить важкому стані, у нас тільки вулиця Карпенко і з'єднувала Намив з іншими районами міста. Сьогодні ще рух машин по вулиці Індустріальна, він ще не, його немає, так? Роботи виконуються без перекриття руху. Рух ускладнений, тому що досить багато дорожньої техніки, там до 10 одиниць техніки працює одночасно. Рух ускладнений, але він не закритий. І автомобілі, як легкові, так і вантажні, можуть рухатися по Індустріальній. Сергій Миколаївич, скажіть, будь ласка, хто виконує ці роботи? Який підрядник? І як ви його обирали? Назва підрядника – підприємство «Лідер». Виконують роботи вони по факту виграшу конкурсних торгів, які були оголошені близько 2 місяців тому через майданчик «Прозоро». Все було у відповідності до закону України про публічні закупівлі. Оголосили конкурсні торги та на сьогоднішній день створюємо комфорт для городян. Тобто ці люди мають досвід ремонту доріг? Безперечно, вони працювали з містом і минулого року, і цього року декілька проєктів їм вдалося виграти, надати кращу цінову пропозицію, забезпечити якісні юридичні документи всі, і вони виконують роботи сьогодні в місті на декількох об'єктах. Як ви сказали, через 10, навіть не приблизно, а через 10 днів, так, закінчиться ремонт цієї дороги. Скажіть, будь ласка, скільки має прослужити така дорога і якого обслуговування вимагає? По поточному ремонту загальний гарантійний термін 1 рік. Я можу трохи помилятися, враховуючи особливості кожного договору, але загальне правило, якщо поточний ремонт, то це 1 рік. Поточний ремонт, то це 1 рік. Якщо ж ремонт капітальний або реконструкція, або модернізація, то гарантійні терміни надаються від 5 до 10 років. Ми знаємо, що ця вулиця, вона прийшла в такий важкий стан, тому що саме по ній їздили багато вантажівки і дуже її зруйнували. Зараз завершиться ремонт і знову підуть багато вантажівки. Розумієте, це проблема всеукраїнського масштабу. І знову будуть руйнувати нашу дорогу? Великовантажний транспорт, він дійсно руйнує дорожнє покриття. І при цьому, на превеликий жаль, місто не може відконтролювати саме навантаження і вагу цього транспорту. Є багато... У нас, мабуть, в нашому місті найбільше, враховуючи те, що ми фактично логістичний центр по перевалці портовій в Україні,
Багато було круглих столів, обговорювалися всі ці питання, що є Укртрансбезпека, є адміністрація морських портів, є всі ці стівідори, є Укрзалізниця. І всі компанії наче знаходяться під контролем фактично одного міністерства інфраструктури. Але питання чомусь не вирішується. Тому 100% відповісти на ваше питання, чи будуть руйнуватися. Те, що транспорт буде рухатися і, мабуть, завтра... І не зміниться потік транспорту. І, мабуть, завтра не зміниться ситуація з тим перевантаженням на вісі, яку ми бачимо сьогодні, то, мабуть, вона не зміниться, враховуючи те, що рішення має прийматися на іншому рівні. Враховуючи нашу роботу, яку ми виконуємо на індустріальній, я повторюсь, що фактично товщина покриття дорожнього, яке ми зараз вкладаємо, буде не 5 сантиметрів. Ми маємо вирівнюючий шар, який товщиною до 5 сантиметрів вкладається, і ще зверху 5. Це досить серйозне покриття. І при цьому ми його вкладаємо на ті всі підготовчі шари, які там були. І ще по факту фрезерування ми маємо так само тверду частину покриття. Тому ситуація має бути значно краща, і зносу такого не має бути цієї дороги. Скажіть, будь ласка, які ще проекти щодо ремонту доріг наразі реалізуються в місті? Цього року у нас вже декілька об'єктів, не досить великих, реалізовано, декілька об'єктів підготовлено до реалізації. Не досить великих, чому я так кажу? Тому що це фактично вулиці в житлових масивах, в масивах приватного сектору. І я зараз розповідаю виключно про департамент житлово-комунального господарства, не про адміністрації районів, які в сфері своєї компетенції так само мають досить потужну частину ремонту доріг, дворів житлових, багатоквартирних будинків і так далі. Ми відпрацювали декілька доріг по Матвіївці цього року. Ми відпрацювали вулицю Новоодеську та вулицю Оберегову в центральному районі в наших Соляних. На сьогодні виконуємо роботи по індустріальній, виконуємо досить важко, але в процесі роботи по перехрестю Карпенка-Крилова. Зіткнулись там з необхідністю коригування проєкту, оскільки досить багато мереж тих, які не були фактично зазначені. Передбачені, вони не були передбачені проєктом, їх фактично не було на викопіровках, які проєктанти мали. Але затягнувся ремонт. Абсолютно вірно, але коригування на сьогоднішній день вже завершується, і я розраховую, що роботи пришвидшаться найближчим часом. Найближчим часом це коли? Роботи на сьогодні ще в процесі. Там встановлюються стовпи, які будуть підтримувати контактну мережу. Там виконується встановлення бордюрного каменя, яким ми змінюємо геометрію перехрестя. Але ці всі роботи в зв'язку з цими всіми мережами, які знаходяться під землею, фактично не всі можуть виконуватися, тому що ще необхідно буде забурюватися під землю. І от деякі ділянки, от саме проїзд в бік вулиці Ливаневців, взагалі ми не можемо ніяким чином зараз не будувати, не руйнувати далі. Тому така ситуація, трохи чекаємо, я розраховую, що до холодів ми маємо завершити там всі роботи. Тобто до зими? Абсолютно вірно. На рахунок наших планів по дорогам, ми уклали нарешті договір по ділянці бетонної дороги вулиці Новозаводської. На сьогоднішній день на погодженні схеми організації дорожнього руху патрульної поліції, тільки патрульна поліція погоджує схему організації дорожнього руху. Це схема, яка є тимчасовою на момент виконання робіт. Підрядник відразу приступає до виконання робіт по ділянці від Херсонського шосе до залізничного вокзалу. Це досить потужний об'єкт вартістю більше 30 мільйонів гривень. І це бетонне покриття, якого ще в місті фактично не існує на сьогоднішній день. Так, це буде єдина дорога бетонна в місті? Фактично в тому сенсі монолітна буде єдина. На сьогоднішній день у нас є там ділянки у Варварівці відлиті, але то відливалось фактично за приватні кошти проїзд до суднобудівного заводу «Артель». Є ділянки викладені з плит бетонних. В тому сенсі, в якому будемо будувати Новозаводську, то фактично це єдина дорога така. Так само ми підготувалися
до оголошення торгів вже маємо проекти на вулицю Нікольську і на вулицю Пограничну від Пушкінського, від Пушкінської до Московської. То плануємо оголошувати ці торги. Є ще мале проєктування, під малим я називаю 2-3 квартали, там два квартали вулиці Шевченко запроєктовано і вже оголошено в торги. Квартал по вулиці Будівельників запроєктовано. Є такі ділянки, які будемо відпрацьовувати ще. 27 серпня члени депутатської комісії з питань промисловості, транспорту, енергозбереження, зв'язку, сфери послуг, підприємництва та захисту прав споживачів на засіданні під час обговорення питання нестачі грошей на ремонт дороги по вулиці Старокрепосній висловили зауваження з приводу того, що департамент житлово-комунального господарства припинив при формуванні бюджет узгоджувати з ними перелік доріг, які планується відремонтувати. Фрагмент засідання, прошу. Коли ви формуєте бюджет і вам видали суми, які є, по кодах розкладаєте їх ви. Ви розкладаєте. Ми розкладаємо. І можна було на цей об'єкт покласти трохи більше. От я про що кажу. І казати, що коштів нема зараз, тому що з самого початку неправильно, тобто цей об'єкт не був урахований. Хоча люди ходять на скільки вже? Три роки. Да, я хотів сказати об этом, що можна ж було сильно обратити на це увагу. Ну, вся проблема в тому, що якщо ви так вправі, я підніму не підтримати. Тому що ми в цьому, якщо раніше нам приносили ці простині, там, ці всі, так сказати, заявки на ремонт, і ми участвовали в цьому приймали, ми коректували це все, к нам прислушувалися. То сьогодні це робиться самостоятельно. Ми навіть не бачимо розпределені суми. Ми не розуміємо навіть, да, куди і що, і чому так відбувається. А як депутати, ми перед вами в відповіді за ці всі мероприятия. Це тема дня. Сергію, будь ласка, ваш коментар з приводу цих зауважень. Я можу зауважити, що ми маємо бюджет, проголосований минулого року, на наступний, на 2020 рік, який має в собі статті витрат з певними кодами. Ну, якщо стосовно доріг безпосередньо, то це поточний ремонт доріг, капітальний ремонт доріг та об'єкти соцекономрозвитку, які стосуються, ну, наприклад, того самого перехрестя Карпенка-Крилова під реконструкцію чи новим будівництвом, коли вносяться ці всі заходи, проекти, об'єкти до бюджету. До бюджету є пояснювальна записка, яка містить в собі адреси тих об'єктів, які будуть ремонтуватися. Відповідно до цього бюджету, цього документу і діють виконавчі органи місцевого самоврядування, так само, як і департамент житлово-комунального господарства. І відповідно, ви не повинні узгоджувати з депутатами? У нас фактично ці вже об'єкти всі надані, і ми по ним відпрацьовуємо. Ви просто відпрацьовуєте? Абсолютно вірно. Якщо нам необхідно додати якийсь об'єкт додатковий, який не включений до бюджету, то тоді починається процедура, знову ж таки, в залежності від статей. Можливо, це виконком, чи виконком і комісія, а можливо, необхідність проведення через сесію міської ради змін до бюджету. І так само ми надаємо ці запити, проходимо виконкоми, проходимо комісії. Все це є. Ну, мабуть, необхідно просто відкрити посилання в інтернеті на сайті Миколаївської міської ради шановним депутатам, подивитися і побачити всі ці об'єкти. Ну, ось моя відповідь на це питання. Стосовно ж саме Старокріпосної, то ще цього року, на початку року, до об'єктів у Копілку, які ми обговорювали 5 хвилин раніше, вулиця Виноградна, це вулиця, яка йде паралельно вулиці Старокріпосної, була виконана, здається, на суму близько 4 мільйонів гривень. Фактично там більше кілометра дороги, вклали новий асфальт, повністю відремонтована дорога. По Старокріпосній був здійснений ямочний ремонт. Так, дійсно, дорога потребує ремонту, але проїзд там існує. Ну, слава Богу, хоча б існує проїзд. Ми всі розуміємо, що наші бюджети не відповідають той необхідності, тому запиту, який ми маємо по стану нашого дорожнього покриття.
Кожного року ми пишемо бюджетний запит на цифру, яка перевищує 2 мільярди, а отримуємо фактично цифру там в 4-5 разів менше. Ну, скільки коштів виділено з міського бюджету на ремонт доріг? Цього року по департаменту житлово-комунального господарства це близько 100 мільйонів гривень. І поділяються вони приблизно так само рівними частинами. Це поточний ремонт і капітальний ремонт. Капітальний ремонт фактично у нас розділений 30 мільйонів гривень. Це вулиця Новозаводська та декілька об'єктів, які ще, які я частково озвучив, які будуть оголошені в торги. Поточний ремонт – це ямкові ремонти по районам, які ми відіграємо ще на етапі січня місяця для того, щоб бути готовими по факту весняного періоду після зими зайти і відремонтувати ту ямковість, яка створюється, і в процесі відпрацьовуємо. Це ті об'єкти поточного і ямкового ремонту, які ми укладаємо по факту доручень апаратних нарад, сесій так само, виконкомів. Вкладаємо договори на невеликі обсяги, але які потребують аварійної, ну, досить швидкої реакції. Тому все це міститься в нашому бюджеті. Сергій, ви зауважили, що на вулиці Новозаводській, так, бетонне буде покриття. Це єдина дорога бетонна в Миколаєві. Скажіть, будь ласка, чи плануєте в подальшому будувати бетонні дороги, адже вони міцніші, ніж асфальтові? Так, бетонні дороги. Чи це дуже бетонні дорого? Бетонні дороги навіть по державним стандартам мають, здається, в півтора рази довший строк експлуатації, ніж асфальтні. Вони дещо дорожчі, але незначно дорожчі, ніж асфальтові дороги. І враховуючи те, що строк експлуатації їх довший, то, ну, як на одиницю виміру це вигідніша інвестиція, ніж в асфальт. Але враховуючи те, що ми в місті нашому не маємо ще фактично досвіду експлуатації такої дороги. А взагалі не маємо досвіду? Досвіду експлуатації в умовах нашого міста. То ми вирішили, що ми будуємо цю ділянку, дивимося, як вона експлуатується, і відповідно вирішуємо стратегічно, продовжуємо ми такі речі будувати чи ні. Але необхідно додати, що все ж таки ще одна дорога у нас планується бетонна. Вона ще не запроєктована, вона в процесі проєктування. Це дорога від вулиці, від проспекту Богоявленського до вулиці Вазовського. Та дорога, яка фактично буде побудована у співробітництві з управлінням інфраструктури ОДА. Об'їзна від Шевченкового через Прибузьке до Галіцинового по дорозі в напрямку до Миколаєва і до портової інфраструктури Корабельного району. Та дорога, яка фактично з'єднує шлях Херсон-Миколаїв до нашої портової інфраструктури, не зачіпаючи житлових масивів ніяким чином. І ця дорога вже запроєктована в управління інфраструктури ОДА, одна ділянка в бетоні, і ця ділянка саме стикається, межує з ділянкою міською 2,5 кілометри від знаку Миколаїв, від проспекту Богоявленського вниз до річки, до вулиці Айвазовського. От так само планується в бетоні, щоб всі ці ділянки аж до Шевченкова були з однаковим покриттям. І коли можуть початись ці роботи? На сьогодні, вже виділені строки? На сьогодні тільки, якщо ділянки, ту, яку проєктує місто, тільки внесли до програми соцекономрозвитку, але ми вже плануємо оголошувати тендерну процедуру на закупівлю послуги з проєктування. З проєктувальниками були зустрічі з різними, вони озвучують, що десь 3-4 місяці необхідно на проєктування. Ну, фактично, це плани будівництва на наступний рік. Ну що ж, поживемо, побачимо, так? Спасибі, що сьогодні ви прийшли до нас студії. І, будь ласка, ще одне питання, я думаю, ви встигнете відповісти. Взагалі, якість доріг нашого міста сьогодні, на ваш погляд? Ну, звичайно, хотілось би краще. Вони є проїзними, але необхідно оновлювати дорожню інфраструктуру повністю. Необхідно брати на озброєння досвід тієї самої Вінниці, коли в один прекрасний день вирішили фактично зняти покриття зі всіх вулиць і покласти ЩМА по всім вулицям міста, хоча ЩМА не є тим покриттям, яке має експлуатуватися в місті, але воно служить вже не один
рік в Вінниці, і дороги там досить в гарному стані. Потрібно прийняти рішення якесь зважене для Миколаєва, яке буде таким, що буде підходити до нашої кліматичної зони, до наших умов з тим великовантажним транспортом, і залучити коштів і інвесторів, і якийсь позичковий капітал, виділити якийсь досить вагомий внесок з бюджету розвитку міста і за один рік все відремонтувати. Будемо сподіватись на краще. Спасибі ще раз, що ви були сьогодні у нас в студії. Сергій Корінєв, гість нашої студії сьогодні. Це була тема дня. Ну, якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре.